I love my mom because she helps me do stuff. Я люблю мою маму, потому что она за меня заботится. Я люблю мою маму, потому что она за нас заботится. Я люблю свою маму, потому что она красивая. Я люблю мою маму, потому что она мне помогает с уроками. Я люблю свою маму, потому что она мудрая, и я хочу поступать, как она. Я люблю свою маму, потому что она заботится обо мне. Я люблю свою маму, потому что она помогает мне. I love my mom because she loves me. I love my mom because she takes care of me. Потому что она мне кашу хорошую делает. Мама мне помогает читать книжку и давать мне айскрим. Because she's nice. Because she buys me stuff. Она делает нам кушать. Потому что она nice. Я люблю свою маму, потому что она мне кушать готовит и покупает мне вещи и очень хорошие. Потому что она готовит ужин. Because she's nice. She makes us food. She gives us presents. Моя люблю мою маму, потому что она мне купляет вещи, какие я мечтаю, и она готовит вкусно. Потому что она готовит нам торты, еще пельмени. Потому что она до нас все делает, поэтому она нам все кушает, нам готовит нам кушать, и мы ее так любим. I love my mother because she is helpful. Ну, потому что я ее сильно люблю, и она такая красивая. Потому что она низкая, когда-то говорит, что можно включить мультик. Ну, она мне помогает и меня любит. Я люблю маму, потому что я хадаму. Дарь подарки хадают. Make food. She makes pancakes for me. I love my mom because she always cares for me, she always does everything good for me, and she loves me. Я люблю свою маму, тому що вона мене дуже сильно любить і робить багато добра. Я люблю свою маму, тому що вона убирає за нами і кушать нам варить. I love my mom because she makes me drink an alfredo. I love my mom because she buys me stuff that I want. I love my mom because she raised me and she's really nice and she loves me like I do. I love my mom because she's really nice, caring. She cares for us, she loves us, she's very loving, and she's really fun and chill to be around. I love my mom because she's always there for me. I love my mom because she does everything for me. I love my mom because she's loving and caring. Я люблю свою маму, бо вона за мною заботиться. Я люблю свою маму, потому что она добрая. Я люблю свою маму, потому что она для меня все робит, она мне їжу робить, все, что мне треба. Я люблю свою маму, потому что она хорошая. Я люблю свою маму, потому что она очень хорошая, она всегда меня любит, она меня гладит, если я плачу. I love my mom because she always takes care of me and gives me advice and I could talk to her about anything. Я люблю свою маму, потому что она всегда ухаживает за мной. Я люблю свою маму, потому что она красивая. I love my mom because she takes care of me. Я люблю мою маму, тому що вона моя мама, вона добра, вона піклується про мене і вона дає мені поради добрі, які мені допомагають в моєму житті. І вона красива, вона мила, вона дуже добре відноситься до всіх, до мене. Я люблю свою маму, тому що вона мені іноді варить вкусну їду. Купляет мне все в магазине, одежду, водит меня в церковь, помогает мне делать уроки в школе.
Я люблю свою маму, потому что она помогает мне, и я ей помогаю, и она меня любит. Я люблю свою маму, бо вона уважує за мене і допомагає мені. Я люблю свою маму, тому що вона робить мені кушати. I love my mom because she cares for me and I think everyone should thank them for this. Вона нас любить, і вона дуже добре. I love my mom because first of all, she gave me life and she's the most hardworking person I know. She's really caring, loving, and forgiving, and she's always there for me. She goes to bed really late, she wakes up really early, she goes not just 1 mile more, but 5 extra miles for me, and I just love my mom. She's just my mom. Я люблю мою маму, тому що вона добра, ласкова, і коли треба, заступиться за мене. I love my mom because she has instilled the love of God in me, and I love that she used to tell the stories about Jesus when we were little at bedtime, and so did Dad too, actually. But I love my mom because she has a teacher's heart, and I got that heart from her, and I love teaching now because she was a teacher and she taught me how to be the best that I am, so I love her for that. Thank you, Mom. Я люблю свою маму, бо вона за мене молиться. Я люблю свою маму, бо вона завжди для мене моє. В якої ситуації я не буваю вже діти, вона завжди там є, щоб мене просто дати ту допомогу або ту підтримку, яку я шукаю. І вона завжди мене теж з роботи жде, навіть коли я дуже пізно з роботи приїжджаю, то вона ще мене очікує, потім ще ми чай з нею поп'ємо, хоча б це там може в 11 вечора буде, або 12, вона завжди мене жде. Вона це просто показує, наскільки вона переживає про своїх дітей, бо я знаю, що вона і переживає, і молиться. То за це я дуже люблю свою маму. Я люблю свою маму, тому що вона про мене дбає і за мене молиться. Мама є мама. Вкусно готова. І вона мене любить, то я її люблю. Because she always prays for me, prays with me whenever I have problems, whenever I'm going through things in my life. She's always there, and she always knows the right words of encouragement, and that always helps me, lifts me up, and I thank God for her every day. I wouldn't be where I am today without her. Thank you, Mom. Я люблю свою маму, потому что она научила меня молиться. С детства, я помню, когда я был маленький, даже когда 5-6 лет мне было, я всегда помню, что утром я просыпался, и мама моя уже молилась. И когда я ночью шел в кровати уже спать на ночь, я видел, что моя мама, она тоже была в своей комнате. Ну, родители мои были, и они молились, они просили благословения. И когда, может, какие-то проблемы были, когда что-то решение они надо было принять, я знаю, что мама моя первая, она приходила к Богу и искала ответа от него, и я очень люблю ее из-за этого я в церкви из-за ее молитвы. Я благодарю тебя, мам. Я люблю свою маму, бо вона подарувала мені найцінніше моє життя, і завдяки їй я став таким, який я є. Я люблю свою маму, потому что она мне дала жизнь, и она всегда молится обо мне, и я знаю, что в конце дня я всегда могу прийти к ней и рассказать мои проблемы, и я знаю, что она будет послушает меня и даст мне совет. И я, может, это вам часто не говорю к лицу, но я вас очень сильно люблю. Ну что, я люблю маму. Зварила вкусный кофе раз. Зробила вкусняшки їсти два. Стирає шмотки постійно. Три. Нема більшої любові, як любов материнська на землі. Тому кожна дитина, яка читає Біблію, яка поважає своїх батьків, вона просто не може не любити свою маму. Вона розуміє, що це та людина, яка дала їй життя. І я думаю, що мама – це та людина, яка, не задумуючись, з легкістю може віддати своє життя за своїх дітей. От. Тому ми, якби, як вдячність, якби нас обов'язково має бути взаємолюбов, взаємоповага. Тому так. Я люблю свою маму, бо я пам'ятаю, коли вона мені допомагала з домашньою роботою. Я
люблю свою маму, бо я знаю, що у нас є якісь проблеми, що ми можемо до неї прийти, і вона переживає за нас, молиться за нас, і ми її дуже крепко любимо. Мама, я вам благодарна за всі молитви, що ви пролили за мене, за те, що ви були там, щоб поласкати мене, коли було трудно в житті або в школі, що ви завжди говорили мені обращатися до Бога. Ви пройшли через много, щоб вырастить меня. Я благодарна Богу за маму, как вы. Дорогие матери, в этот прекрасный день, когда мы празднуем День Матери, мы желали вас, каждого из вас поздравить. И чтобы ваши молитвы, ваши желания, которые вы возносили пред Богом, особенно за нас, детей, чтобы они исполнялись в вашей жизни, чтобы вы видели благословение, счастье и радость, чтобы ваши мечты, они были реальны в этой жизни, и благословение Божье, оно могло наполнять вашу жизнь и все ваше потомство. Пусть вас Бог обильно благословит в вашей жизни. Не унывайте, держите в своих молитвах каждого из своих сыновей и дочерей, и Божья рука, Божья милость, она будет в вашей жизни. Благословение и радости вам. Фініс тут стоїть на дворі і думає, що би сказати наших мам. Я вирішив йому допомогти трохи, щоб і разом нам щось сказати наших мам. Ми розуміємо, що мама – це дуже цінне ім'я. І наші мами, які дали нам, і Бог, які дав через наших мам нам життя, це дуже-дуже-дуже-дуже прекрасно. Ми хотіли би поважати благословення для наших мам. Хай Бог благословить наших мам, наших жінок, наших сестер, щоб Боже благословення було над ними. Тому що ми маємо, що це не дуже така легка доля. Хай Бог дасть їм терпіння і мудрості. Я думаю, що не тільки в мене, я думаю, що і Фініеса якісь гарні слова для мами він перескаже. Наверное, для своєї мами, для своєї бабушки, може, ще й може для когось із своїх родичів. Будь ласка, Фініес, ти можеш сказати, це дуже гарне ім'я. Фініес, так. Це... Ну, я дякую моїй матері, що мені так назвала Фінієсом. Таке прекрасне ім'я. Хочу поблагодарити свою матері, тому що вона не тільки була матір мене, ну і як замінила моєго отця, ви знаєте. Не було нам легко, але Бог дав їй сил, Бог дав їй мудрості. Я хочу поблагодарити маму і сказати, я тебе люблю. Ну, а я ще хотів би додати, я дійсно хочу, хай Бог благословить сестру Аллу, щоб виросли гарні діти. Боже благословення для сестри Алли і для їхніх дітей, хай Боже виліз буде з ними, хай Господь допоможе. Ну, я в свою чергу теж хотів би сказати, хочу, хай Бог благословить мою жінку, хороша, добра жінка. Хай Бог поможе, і вона теж мама, і мама для нашої немаленької сім'ї. Бажаємо всім Божого благословення, рости Божий благословень. Будьте крепкі, держіться, тримайтесь Господі, хай Бог вас благословить надалі. Божий благословень. Поздравляю вас ще раз. Амінь.